Марк ще хоче спуститися. Максим, поможи йому. Максим, поможи засунути того круга наверх. Марк ще хоче спуститися. Добре, забирай кружечка, забирай, бо там машини будуть їхати. Все? Здаєшся? Здаєшся? Будете ще кататися на кружечках? Так. Да. Ну то беріть, катайтесь. Поки темно не буде. Ой, мамо. Окей, го. Дайте телефон, Ганя там вона зніме, як я там падаю. Добре, на, бо це є. Туди знімеш там трошечки. Дивись, щоб недовго намочити. Анюта! Let's go! Ну, зараз Анюта, Анюта, let's go! Come here! Анюта, come here! No, get a video of me, like, videotape around, like, over there and stuff. And then get a video of me just, like, falling. I'm gonna be like, ah! And then you're gonna turn, okay? What? Where are you from? Yeah, come here, come here. Nice, bad, bad, bad. Yeah. Lava this time. Mom, is it lava stone? Yeah. Куда? Okay. Die. One, two, three.